Всім привіт! Сьогодні повторний відеоогляд подрібнювача гілок D120, це ріжучий блок, а саме. Часто задають питання, чи комплектуємо його перехідником, чи вал приводний одразу виконаний зі шліцами. Показуємо вал. Вихідний вал може бути як на 6 шліців, так на 8 шліців, або під шків, шків-маховик. Шків-маховик діаметром 460 на 2 ручії, профіль Б, вагою 30 кг. Такі подрібнювачі комплектуються шківом, а саме це DS120D з дизельним двигуном та DS120BD18 з бензинним двигуном, відповідно 14 і 18 кінських сил. По подрібнювачі огляд ми вже робили, але коротко повторюся. Стінка має товщину 25 мм, ніж 65G сталі, термооброблені товщиною 12. Вал круглий діаметром 100, ніж ставиться в паз, всі посадочні поверхні шліфовані, вал термооброблений, ніж теж шліфований, всі посадочні поверхні в нього, болти 12,9 клас міцності, шестерні на шліцах, мала шестерня приводна, яка є, вона на шпонці, товщина шестерні 35, модуль зуба 4. Зібраний на шпильках, захисні кожуха, кришка зверху, лапи, які можете прикріпити до своєї рами, чи де будете його встановлювати. Дякую за увагу.